Ми і так живемо в стресі. Ну, стресова ситуація. В країні, в місті. Розумієте, стресова ситуація. А тепер ми до цього стреса. Ну, коли стрес, то тиск піднімається. Ну, ясно, що піднімається. А коли тиск піднімається, а тепер ти даєш каву або шоколадку. Ну, давай, я кажу, розслабимося. Ну, давай, що з якогось солодкого вим. А він дає теж стрес. Адреналін то теж виходить. І тоді виявляється, знаєте, в нас який? А в нас виявляється тоді хронічний стрес. А що таке хронічний стрес? Це коли ти ніколи з нього не виходиш. А тепер, дивіться, я хотів би дуже популярно розказати, як кофеїн впливає на нашу нервову систему. Ще з іншої сторони. От коли у вас є в будинку всі прибори, і ти деколи включаєш на більше, так сказати, потужність, а в тебе, так сказати, не витримує автоматика. І виключає зразу, бо перевищується кількість. Ну тоді що наші роблять? Перенапруга. Перенапруга. Мережі. Вони туди беруть, жучок накручують, вставляють запобіжник. І він туди не перегорає. І туди витримує то навантаження, яке в тебе в квартирі є. Але ніхто не задумує, а що може бути. А може бути то пожежа, а може бути один прекрасний день, ти пішов собі, а воно стоїть нагріте, а воно перегоріло, а автоматика не спрацювала, не виключилося, і пів квартири згоріло. То тепер я хочу перейти, що робить кофеїн в нашому організмі в такій самій ситуації. Що коли у тебе втома, а ти взяв каву, не дав. Від оцей втому потихеньку, так сказати, відстрочує. Ну давай. Бо віддивається, що робить цей кофеїн. У нас в кожній клітинці є 30% запас енергії. На всякий випадок. Що якщо буде якийсь стрес, то треба мобілізацію провести в організмі, і ця енергія піде хоча б на цю мобілізацію. А що робить кофеїн? Та кава. Чи та шоколадка. Бере оцю резервну кількість. Знаєте, як є закрома родини? В кожній хазяйки є на всякий випадок. Так само і в нашому організмі. На всякий випадок є енергія. І дивіться, що відбувається. Що оцю енергію ти постійно забираєш, а організм каже, я хочу відпочити, а ти береш, відстрочуєш, відтерміновуєш відпочинок. І нервова система просто не витримує. А що треба зробити? Та краще 3 дні поспи. Бо якщо ти стомився, то організм каже, іди поспи. І не пити ніякої кави. І не пити цього стимулятора. А коли ми сидимо, п'ємо цей стимулятор, а потім ще накатуємо дехто коньяком, а хто ще горілкою, да, ще береться другим. А коли ще взяти, стоп, а ще є інше, знаєте, коли є рано, я дивлюся, курці роблять. Закурив із кавою. Так. Закурив із кавою. Це гіршого немає.